Почалося воно все з 24-го. З 24-го, і нас вже почали сильно обстрелювати. Це вже 13-те, це 12-те, бо 15-му ми виїхали, бо ми ж оцю два, виходить, ми в хаті були, ми з хати вибігали і бігли у порі. Нам вже страшно до чого стало, що ми мусили по цій вулиці, ми їхали, вони стріляли, обстріли такі були. Ми машиною їхали туди, до Херсонської арки, там у чоловіка матері ми там переховалися. Потім нам воєнні сказали, виїжджайте, то що будуть авіо ці удари чи нальоти, чи як вони правильно називаються. Жили ми до цього, як кажуть, хорошо, займалися, і свинями займалися. У мене було 6 свиней, були 55 курей, гуси 20 штук було, індокачки були, полями чоловік займався, робив. Обично ми жили і кажемо, на жизнь жалилися, от того немає, хочеться то. Ви знаєте, зараз, як ми жили і як ми зараз живемо, ми зараз дуже погано живемо, дуже погано. Читайте, світла немає, води немає, опалення немає, читайте, нічого немає. Так, сусідів немає, ми, читайте, самі чоловік, дитина і я, там ще живуть двоє людей, там живе одна людина, ну, кажуть, що будуть повертатися додому. У нас є генератор, у нас лічно, він не волонтерський, ми його до війни купляли, бо у мене чоловік, як він на полі, десь чи трактор сламається, чи це, десь щось приваре, то ми з генераторами заводимо його на 2, на 3, на 5 часов, ну люди приходять, воду нас точуть, у мене скважина дає, десь 90 літрів, мало вона дає, скважина, 90 літрів води дає, ми людям воду наточимо, ми зарядимо телефоники, павербанки. Шифр, це ми вже його так витягнули наверх, таку позділували. Це нам дала трошки сільська рада. Вік у нас немає, двері на всі посічені. У нас попадали і стеля, як правильно, потолки, чи як воно попадали. Ну, в хаті, звісно, і половину мебелі повикидали, бо воно все з рівною волною. Бо тут, виходить, ось був, один був прильотик, бачите, і тут був, там був другий. І оце ж воно пішло сюди на хату, бо везде, бачите, воно пленка. Відкриваєш двері, бачите, от вони вже от. Ось трошки мотком позабивали їх, ось вони школюються, ось ці двері всі. І в погрібі ми там отишкувалися, ми сюди бігали через переход. Не знаю. Був прильот, виходить, воно сюди вдарило і розбило сараї тут, на животним, бо може чи курі були, чи не було курей. Тут стояла в мене машина. Вони ж, мабуть, цілились по машині, вони ж, мабуть, откуда стріляли, чи от Херсона, з цієї сторони, де вони там стояли. Бо тут така, це вона така, воронка вона гостра була, це трошки є, що я загрибаю її кожен раз, її чуть-чуть. От хати бігали сюди, от сюди, прямо в погріб, трошки я прикрила. Ось так, що ми сюди бігали, ховалися. Ну так, зараз вже погріб, він трошки відкрила, але... Якщо б ми сиділи, то воно, може, теж б її вбило. Ось, що у порібі ми сюди залазили. Так. На мішок стали, подивилися, вони стріляють. А потім, як почали ракети летіти отуди. Раз, одна вгород, тоді в друга вгород, такі воронки, погріб, ми закрили, одні ці двері закрили. У мене такі чужолі двері на защілку, другі закрили, а воно з рівною волною б'є, і погріб, отак, розумієте, він шатається, погріб. Шатається, вже не, ми вже просто не могли видержати. І скільки дітей повбивало. У нас одну дитину вбило, жінку, інфаркт, чи що в неї інсульт був. Чоловік виходив з туалета, його вбило з рівною волною. На третій день похоронили його, як похоронили. Три дні він пролежав на вулиці, а потім вже взяли, на третій день вони замотали в ковьор із хлопчиками, там, ну, мужиками. Зібралися і положили, і вирили йому яму в дворі прямо, і похоронили в ковру його, там присипали сітками. А ось ось недавно приїжджали теж, як правильні експерти, тож забрали і похоронили. Десь півмісяця назад похоронили його вже. Не знаю, нас, звісно, руський мир дуже хорошо нас, як побив, унічтожив. Ми думали, взагалі сюди не повернемося.